Доброго дня, шановні колеги, вас вітає канал Чудо Пчела. Сьогодні 21 жовтня 2018 року. Скрутив свій перший вулик ППУ. Стирамочний. Можемо бачити. Дно в комплекті вже в скрученому вигляді. Корпус 300-145 і дах. Скручувалось досить непогано. Мені сподобалось, яка у нас скрутка є. Покажу вам. Так, невдобно в самому. Дах не скручувався, дах де суцільний литий. Це його плюс. Корпус. Бачив, що металеві вставки вже є. Скручувалось досить добре. А, покажу, чим я скручував. Скручувалось саморізами чорними, ну які мав такими скручував, бажано скручувати покритими, вони такі там жовті або білі йдуть покритими, щоб не ржавіли. Ну я як покрашу його, то нашу мені дванадцятка, ну можете орієнтовно побачити. 145 скручується на 3, туди, тут і тут. Ну, і 300-й так само в трьох місцях скручується. Орієнтовно можете бачити, наскільки заходить саморіз. Стійкість корпуса досить хороша. Підігнано досить все добре. Тому не маю що сказати. Ручки досить добре беруться. Зараз нюанс покажу в тому, що я принесу рамки, поклав на паузу. При скрутці, як скручувався, зразу вкладав рамку. Потім об'ясню, для чого я її вкладав. Зазор, як бачимо, рамки є 2 мм. Тобто метр не приніс, буде без метра. Тут є внутрішній розмір під плечик 472 мм. Це досить нормально скручувалось, тому рекомендую, хто буде скручувати, зразу скручуйте в зразу вкладеній рамці, щоб потім не було проблем. В 300-му корпусі трошки виявилось по-інакшому. Як вкладав рамку, рамка входила впритик, тобто значить було 470. Якби я ще корпус поскручував, воно би його ще втягнуло. Ну, цим. Тому я тут як скручував, де є зазор. Звідси міліметр, і звідти вклав малесенькі, тонесенькі міліметрові планки. І потім аж скручував. Як бачите, зараз досить гарно є шат. По звуку навіть чути. І досить гарно скрутилося. Щільно. Шпар ніде немає. Бачимо, кут є виставлений. Ну є такі, як по пів міліметра зазорчики, але це на загальну площу нічого не впливає. Досить оригінально легко скручувалось. Зараз неділя. Обід, є погодка, і напевно будемо переселяти той рій сюди. Також з льотком. Тут напевно, зараз вам знімлю. Це, як би то мовити, недолік виробника. Ну він по-якому не зможе зробити дані вулики. Щоб або дно треба зменшувати, тоді недолік, висота дна буде дуже маленька. Ну тут планку він ніяк не зможе класти, бо вона буде дуже легенько, ну, ламатися. Тому треба буде, напевно, десь на 10-12 см льоток скоротити. Бо дуже він великий, як для моєї сімейки, там на 5 рамок. Ну і все. Що ще покажу. Вклалось. Шат
Як бачимо, непоганий. Рамки входять чудово. А ну зараз подивлюся, одне я не зауважив. Яке міжрамковий простір. Все ідеально. Мені все подобається, все чудово. Підрамковий простір. Непоганий. Хто хоче, може бачити. Який тому все чудово, все прекрасно. І будемо, напевно, братися. Тут дах. З дахом, що я, напевно, зроблю. З дахом, що я зроблю. Зимувати, щоб тут не було повітря, треба буде подушку мені, напевно, якусь вкладати. Або пінопласт вирізати так, щоб він щільно лягав. Ну, от. Можете бачити ось оцей от зазор, який тут є. Не пам'ятаю, 4 чи тут 5 сантиметрів. Має бути 5, а скільки є, я не виміряв, чесно вам скажу. Треба буде вирівняти разом з цим. Там подивлюся під пленкою. Як вже переселю, вам покажу то все, як це буде виглядати. Все. При скрутці мені все сподобалось. Тому клас. Перший вулик ППУ мій в скрученому вигляді вже готовий. Хто хоче замовити даний вулик, щільність, ну, взагалі щільність чудова. 120, виробник вказує, так і є 120. Тому, хто захоче замовити, номер телефону вказаний. Я також вкажу в опис даний номера. Тому всім до зустрічі. Дивіться попередні вулики, в якому вигляді він мені прийшли. І наступний вже буде заселення відбуватися.